Сьогодні у світі відзначають День рідної мови. Запровадили його 99-го року з ініціативи ЮНЕСКО з огляду на важливу роль мови в розвитку освіти, культури і у формуванні нації. На сьогодні в Україні понад 2/3 громадян своєю рідною мовою вважають українську. 17% вважають, що мають дві рідні мови – російську та українську. Російську рідною називають 14% респондентів. Менше відсотка назвали рідною інші мови. У ЮНЕСКО порахували, на сьогодні в Україні є 15 мов, які можуть зникнути. Серед них караїмська, кримсько-татарська, урумська, русинська.